Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гармачук. Наразі тема нашої прес-конференції така. У Дніпрі, на Дніпропетровщині взагалі запрацювала кінокомісія. Які функції там, що вона потрібна? Сьогодні говоримо з Наталією Хазан, продюсеркою кіно, членкиня управління Дніпровської кінокомісії, та Григорієм Гельфером, членом управління Дніпровської кінокомісії. Я вас вітаю. Що ж, пані Наталія, почнемо з вас. Розказуйте, що за кінокомісія? Розказати? Що за кінокомісія? Яка її функція? У кого виникла така ідея її створити? Хто туди входить? Зараз і так на всі питання, ті, що ви перемічили, намагатимось відповісти. Кінокомісія – це структура, яка залучає інвестиції у вигляді зйомок кіно в регіон, якщо брати, ну, коротко, да, казати. Адже кіновиробництво, воно називається виробництво, це не лише актори, режисер, там, а оператор. Да? Виробництво кіно пов'язане з багатьма іншими ще професіями і залученнями інших ланок життя. Тобто це і водії, і столяри, і освітлювачі. Це і сфера, скажімо так, готельно-ресторанна, якщо ми десь виїжджаємо знімати. Тобто тут багато чого. Якщо ми залучаємо зйомки кіно до нас в регіон, то ми залучаємо гроші в вигляді цих зйомок. По-перше. По-друге, ніхто, я сама як продюсер, не їздить кудись в регіон знімати, в інший, беручи всіх-всіх-всіх. Тобто їде там головні актори, да, головний режисер, помічник режисера, оператор-постановник, команда, да, основна. Але ж гример може бути місцевий, перукар може бути місцевий, технічні якісь люди, да, місцеві, так, правильно, актори другого плану, третього плану, да, вони можуть бути місцеві. І тут функція кінокомісії полягає в інформаційній функції. Надати цю інформацію, да, от ми хочемо, наприклад, хто звертається, ми хочемо знімати там в Нікополі, да, і ми надаємо цих акторів або інформацію, де їх можна взяти, і цей технічний персонал. І третій момент, пов'язаний з організаційними теж питаннями, коли ми десь виїжджаємо знімати, то нам нужні дозволи. Ми не можемо просто взяти там на вулиці, наприклад, почати знімати. Нужен дозвіл. Ми не можемо перекрити рух. Для цього треба відповідні документи, да, і дозволи, і поліція, яка перекриває. І коли ти приїжджаєш, особливо в іншу країну, як це зробити швидко? Тобто ти це зробиш, але щоб все зробити швидко, якщо є кінокомісії в країнах, от в нас, коли було засідання в суботу, да? В суботу. От, у нас було привітання, одне з привітань від Ріми Зюбіної. І вона сказала, що коли вони знімали «Гніздо горлиці» в Італії, говорить, ми б його не зняли би, якщо б не місцева кінокомісія, яка допомогла зі зйомками. Тобто і третя функція кінокомісії полягає в тому, щоб поліпшити ці дозвільні документи, да, сказати, що, наприклад, якщо це стосується міста Дніпро, зйомки, куди можна написати в Дніпро, на кого саме, на яке прізвище, щоб отримати цей документ, згідно якого знімати. І трошки, якщо казати в історію, ми не перші в Україні створили кінокомісію, далеко не перші, на жаль, тому лише тільки от в цьому році вона була створена, офіційно зареєстрована в травні цього року. А взагалі історія кінокомісії – це 40-ві роки ще минулого століття, у Штатах було перше. І це дуже популярна історія взагалі в Європі, в Штатах. Тобто такі структури, вони різні, можуть бути громадські, можуть бути державні, різні скрізь. Загалом громадські, більшість з них, от, які от допомагають в цих трьох речах. І остання ідея створення цієї кінокомісії належить Андрію Курляку, який мене запитав просто, що в нас є кінокомісія взагалі в області? Я кажу, немає, як немає? І там є, і там, і в Тернополі, і в Франківську, да? А чому в нас немає? Ну от тепер в нас є. Пане Григорію, хочеться від вас почути, хто підтримав цю комісію? Яка її завдання та мета, на вашу думку? Я представляю город Дніпро, да, і програму «Культурна столиця». Ми, звісно, дуже обрадувалися, що
есть такая тема, как кинокомиссия, потому что Днепр все-таки самый главный город нашей области, хотя мы дружим со всеми регионами Днепропетровской области, и у нас очень богатый на таланты край, город. Вот, есть люди, которые умеют писать, умеют снимать, то есть у нас есть вот Наталья, например, они с Евгением снимают документальные фильмы, есть еще ряд студий, но на самом деле как бы те возможности, которые может предоставить Днепр и область для съемок фильмов, они не используются вот должным образом, то есть на самом деле здесь можно снимать фильмы голливудского масштаба и снимать именно у нас. Поэтому в кинокомиссию вошли наиболее, скажем, авторитетные и интересующиеся этой темой люди. И я думаю, что это будет очень такой живой, очень активный орган, потому что наша задача, если говорить просто, заманить сюда как можно большее количество качественных проектов, вот, то есть, есть идеи и сценариев, и у нас есть какие-то, достаточно серьезные достижения и в анимационном кино, есть еще несколько студий, которые снимают, это сейчас такой тренд сегодняшнего времени, поэтому я думаю, что очень скоро создание кинокомиссии, оно будет уже видно и на экранах. Тобто уявімо, якщо Гай Річі захоче приїхати до Дніпра і зняти тут якусь сцену, так, то він звернеться до кінокомісії вашої. Особливо якийсь фільм, так сказати, з кримінальною составляющою, у нас тут все готово. Ви, коли кажете Гай Річі, це кажеться, здається, так неосяжне, але тиждень тому на Донбасі був Шон Пен. Якийсь явно був не просто так, а збирається знімати кіно. І про це нам написав теж відомий режисер, який зараз живе в Україні, але який з Америки. Він написав, що зараз у вас Шон Пен. А роки 4 тому в нас знімав Бартас Харунас, це такий відомий режисер ще з радянських часів. От, він знімав свій Іні, який пройшов фестивалями світовими. Одна з героїнь нього була Ванеса Параді. І ця Ванеса Параді сиділа тут 3 дні в готелі «Україна» і не знала, куди піти, бо не знала мови і не мала жодного знайомого. І просто просиділа 3 дні в готелі, поки Бартас Харунас налаштовувався на ці зйомки. Розумієте? Тому і ми вже, коли вже вони до мене звернулись, просто як для продюсера, дати там якийсь реквізит, бронежилети, каски, я там давала на них, там ще щось допомогти, таке інше. Ну я просто як одиниця, як продюсер. Якщо є структура, то це все вже системно можна робити, розумієте? І та ж сама Ванеса Параді в мене би не сиділа би 3 дні, а я б її ще закрутила б на якийсь благодійний вечір, і ми б ще б на якихось дітей, наприклад, зібрали б ще кошти на допомогу, на якусь лікарню. Тобто це можна ж модифікувати, ці всі штуки. І що я ще хотіла додати про Голлівуд, сказав Григорій. І це реально цілком, бо в нас зараз відкрилось вже представництво Патріот Ренталу. Якщо я знімаю в Дніпрі, я беру техніку, якась техніка є в нас, такого уровня, але техніка голлівудського уровня, вона дуже коштовна, дуже. В мене там в власності її немає. От, і ми беремо все в Києві. І це пов'язано з певними логістичними незручностями. Тобто в Києві треба взяти, привезти сюди, це день дороги, губиться день туди, і все таке. У нас відкрився Патріот Рентал, і ми вже кілька днів тому знімали одну таку, я думаю, буде знакова дуже робота. Ми були першими клієнтами, і ми знімали саме на голлівудський стандарт, на Алексу. От все як положено, що називається. Тобто в нас вже буде вся ця техніка в Дніпрі, і це вже реально знімати саме за голлівудськими стандартами. Тобто ми використовували Алексу і Compact Prime, всі об'єктиви, які є голлівудським стандартом кілька днів тому тут в Дніпрі. Тобто розвиваємося стрімко кожен день. Так, я дуже тішуся з цього, правда. Ще питання, а хто увійшов до кінокомісії? Як багато так? Ні, на самом деле там достаточно
ну, такой представительный состав. Что касается, вот я знаю, что Татьяна Мазниченко, это вот, ну, директор наш, как бы главный человек, Андрей Курляк, да, в правлении есть еще из Кривого Рога, как фамилия? Милютин Сергей. Да, Милютин, это заммэра Кривого Рога. А вот Наталья Першина, это руководитель областного, значит, управления культуры. Вошли, ну, например, народный артист Евгений Чепурняк. Значит, есть люди, которые занимаются, значит, изданием журнала, связанного с кино. На самом деле это люди, там Илья Свидлер, человек, который проводил в рамках, ну, программы «Культурная столица» фестиваль «Киновация», который был очень так, ну, хорошие отзывы получил. То есть, ну, кинокомиссия это открытая, это же не какая-то такая, ну, бюрократическая структура. Это живой творческий организм, и поэтому мы, я надеюсь, мы готовы распахнуть свои двери и для тех людей, которые придут с конкретными интересными предложениями. Пожалуйста. На сьогоднішній день 23 члени у нас в ГОшки, керівник ГО Тетяна Мазніченка, як сказав Григорій, заступник Олена Танканох, є правління, є члени. І це і фотограф, і оператор, і продюсер, і сценаріст, і аніматор, і актори. Тобто ми брали сфери около кіно. Да? От так. От, ну, тобто, ну, щось має бути, ну, близьке. Да? Ті люди, які нам будуть, ну, потім стануться у нагоді, і яким цікаво, да, щоб кіно було тут в області. І будуть продвигати цю ідею. Чи виділялося? Та чи взагалі воно потрібне, так, от фінансування кінокомісії? Ну це ж громадська організація. Чи це от зовсім, все, зрозуміло, громадська організація? Ні, я додам, фінансування потрібно на що? По-перше, це не просто громадська вже організація, а минула сесія обласної ради поклала офіційно функції кінокомісії обласної на громадську організацію, Дніпровська кінокомісія. Ми стали офіційною організацію у нас в області, яка представляє, да, інтереси області кінокомісії. Тобто у нас такий статус, такий офіційний вже громадська організація, по-перше. А по-друге, звичайно, ми будемо шукати фінансування на саму головну річ, яка має бути в нас, і її немає. Це кінопаспорт області. Да, це перша мета і створити цей кінопаспорт області. Кінопаспорт – це документ в електронному вигляді, в друкованому вигляді, який буде відображати можливості нашої області. Наприклад, ми ділимо по локаціях індустріальне, і це фотографії, які в нас є об'єкти, де можна знімати. Природний ландшафт, і це фотографії і короткі відео природи, які в нас. Вулиці, село, тобто по різних блоках, які в нас є, яка в нас є натура, які в нас є можливості готельні і ресторанні, да, скільки ми можемо прийняти, скільки в нас є театрів, відповідно з цього буде зрозуміло, скільки в нас акторів там і таке інше. Тобто кінопаспорт області, який і другий етап після його створення, це буде вже розповсюдження. Я хочу робити упор, перш за все, на Європу. Бо тут ми маємо, якщо ми не маємо там, ну, таких великих конкурентних переваг по Україні в плані ціни, ну хіба що перед Києвом, так. Але там по інших регіонах, ну, все більш-менш наш однаково, скільки коштує там людський труд, да, і там інші там речі, їжа там, і от, то перед Європою ми будемо мати однозначні переваги по ціні, там, наприклад, якщо там, я не знаю, французький продакшн захоче до нас приїхати знімати, ну, це буде дешевше. Тобто, от такі кроки перші: створення кінопаспорту і просування, розповсюдження його, залучення сюди зйомок. Дякую. Ще останнє питання. Взагалі-то про кіно в умовах пандемії, в умовах COVID-19. От можна кілька слів від вас, пані Григорій, і від вас теж. Ну, я думаю, що кіно, як говорив один класик, є важнішим
для нас. А сейчас, когда, ну, возможность посещать массовые зрелища все-таки немножко, так сказать, ограничена, то, ну, мне кажется, запрос на какой-то аудиовизуальный продукт, он усилился. Ну, появилась же куча всяких этих стриминговых каналов, то есть, ну, в общем, можно не собираться в больших залах, а посмотреть там достойный фильм, там, значит, просто нажав две кнопки. Поэтому, мне кажется, это тоже определенный знак времени, что для, так сказать, съемок кино, ну, при всех, так сказать, печальных составляющих, может быть, это определенный вызов, на который надо отвечать. Наталю, вы як вважаєте? Ну, дивіться, кіно – це така ж робота, може, трошки цікавіша за інше, але вона така ж робота. Да? Ми також дотримуємося всіх норм при зйомках, тобто ми використовуємо маски, ми використовуємо санітайзери, намагаємось там дотримувати дистанції, провітрюємо. Ну, тобто ми все це робимо, як і інші роблять в себе на роботі, ми це робимо на зйомках. Да? А при показах, ну, теж в кінотеатрах є певні умови, да, як і в театрах, і ви, ну, у нас зараз карантинні. Але те, що сказав Григорій, абсолютно згодна, що зараз запиту більше, бо багато кого перейшло в онлайн. І так от ми, наприклад, один з наших таких, ну, гучних фільмів «War for Peace», ми 2 роки тому, коли починалась пандемія, ми віддали безкоштовний перегляд на платформу ArtDocMedia, це найбільша в Європі платформа документальних фільмів. І, може, за рахунок того, що це почалась пандемія, люди сиділи вдома, ми зайняли за рік 2 місце по глядацьким вподобанням. Тобто, і мені потім організатор, ну, власник цієї платформи, Віталій Манський, сказав, що такого трафіку з України на цю платформу не було взагалі ніколи. Тобто я думаю, що пандемія теж робить, ну, ці штуки, про які ми, що ми, ну, багато людей пішло в онлайн і дивитись в онлайн. Тобто все це на часі. Що тут хотіла б додати, от, на жаль, от ви заговорили за кінотеатри. І якщо взагалі не пов'язувати з пандемією, чомусь українські кінотеатри, саме українське кіно, показують менше. Взагалі менше сеансів, мало. От їх чому мало? В смысле, фільмів, які производяться просто в Україні? Мало, так, українських кіно. Ну, це ж, ну, как бы, это ринок, это, в общем-то, бізнес, і це бізнес серйозний. І тому треба конкурувати. Безусловно, у нас створюються там достойні работы, но их, в общем-то, не так много, и, безусловно, они, ну, уступают, скажем, тем работам, а у зрителя есть только там один день в неделю и только одна сумма, которую он может потратить на кинотеатр. Поэтому тут надо, безусловно, какие-то и, ну, государственные программы, то есть и поддержка. Ну вот я не хочу говорить о соседнем государстве, но придется. Вот в России, между прочим, они очень много уделяют вниманию развитию своего кинематографа и защищают свой рынок, и поэтому это дает результат. Я говорю сейчас, ну, именно о качестве продукта. Поэтому мне кажется, что государство должно понимать, что, ну, как бы кино, оно и формирует нацию, если говорить, ну, такими простыми словами. Да, там и Америку было сформировано, да, там, ну, там и голливудская мечта. Ну, всі наші стереотипи депресії. Про Америку, да, вкладені конечно, через кіно, конечно, справді. Поэтому это, ну, все-таки у нас в государственных органах всех, включая самые высшие, есть люди, которые, ну, понимают в кино, да, там, которые создавали всякое кино и успешные проекты. И, ну, на мой взгляд, они, ну, обязаны будут это делать, и мне кажется, что какие-то телодвижения уже происходят. Ну, тут ще момент, окрім того, що ви сказали, чому так, тому що Держкіно, наприклад, якщо ми беремо структуру Держкіно як фінансування, mm-hmm. да, вітчизняного виробництва, але є копродукція, звичайно, а Держкіно дає бюджет, наприклад, там отакий на створення кіно і на просування, на маркетинг, там, ну, це дуже-дуже невеликі кошти, які передбачені. Тому, а у нас, ну, як без реклами, це такий же товар, як і інше. І, ну, потрібна просто нормальна реклама, нормальна промо-кампанія.
для того чи іншого фільму, в будь-якому жанрі. І глядач просто не знає, що цей фільм іде зараз, наприклад, в прокаті, просто не знає. А кінотеатр, відповідно, не ставить багато показів, бо буде це просідати, бо глядач не знає, що туди треба прийти. Коли йде інформування, я от по нашому фільму «Евакуація», от у нас в ковід виходив фільм в березні, і в нас були повні ковідні зали, ну, тобто половина. Ну, ми дуже активно, ми не мали бюджету на просування, але ми мали руки. Ми просто дуже активно розповсюджували цю інформацію по містах, де був прокат. І ми робили творчі зустрічі. І тому глядачі йшли. Тобто ми мали цих глядачів. Це знову ж таки величезна праця. Да. Просто потрібно ще, окрім цього всього, державної підтримки, да, ну, просто робити промоушен, як будь-якому. Звісно, в продвиженні там це дуже значительна частина бюджету фільму. Ну, це його... В голлівудських фільмах це може бути така ж частина бюджету на створення фільму, як на його промоушен. Так, ну, будемо сподіватися, що все ж зміни в українському кіно будуть на краще. Як мінімум, наша область Дніпропетровська вже зробила такий крок, створила кінокомісію, яка буде на благо працювати і буде запрошувати до нас Голлівуд. Я вам дякую, що сьогодні до нас завітали. Нагадую, що в наших гостях була Наталя Хазан, продюсерка кіно, членкиня правління Дніпровської кінокомісії, та Григорій Гельфер, член правління Дніпровської кінокомісії. Говорили про те, що в нашій області, в Дніпропетровській, запрацювала кінокомісія, про її функції та, так би мовити, обов'язки. З вами була Анна Гарбанчук. Дякую за увагу.